win tonight with you. And the time is going, our story didn't want to see us, but we still win like we never knew. We took our decision, we have no definition. And our motivation is to keep our love true. We chose to share a vision. Yeah, where the Расскажи, что ты думаешь про этот фестиваль. Ну, очень хороший фестиваль, но на самом деле количество выступающих намного больше, чем слушателей. Зрителей. На самом деле, реально, до сегодня испугал всю тусовку. Но настоящие персонажи всегда скажут «Шуном». Я тебе даже сделаю специальную... Давай, потим вам выступать. Сейчас будет репетиция импровизированная. Можно заснимать все. Поехали. Еще раз. Первая хода. Боша делает цик. Я начинаю. Да не спешишь. Валерка, потом подключаешься, ты хорошо? На третьем, да? Я покажусь. Ви мені літи все підряд. Ні, це все однакове медовуха. За нейроїд. Короче, щоб ми завтра їх теж услышали. Тому що якщо будуть заєбця, то не будуть і завтра. Завтра буде за контрольними тележками, які відриваються від ваших квитків і залишаються на вході. Буде тут ящичок при вас. Амироид! Я розумію, що нікому не хочеться кричати. Сіме, час від часу буваємо в голові. Під того, як ти другий день, коли почуваю, як мокре сік. Ваш
Да. Дайте їм наганяє і пораду. Що, хлопці, ми будемо зараз починати. Я хочу, щоб зараз усі, хто тут є, нам... Манхеттен, Вікторія, Світлана, Формачі, Сердачка. Слухай, вони забрали чийсь бас і вони його не назад віддасть. Everybody clap your hands. Може там що і в цьому році буде там. Я тобі скажу, в цьому... Так получилось, что у нас две гитары, выгружаем, получается, три. Это наши загрузили, чуваки. Видно, что она там где-то лежала, там рядышком, да? Чудеса, чудеса небывальщина. А мы выгружаем три гитары. Откуда третья гитара? Пацаны, вы знаете, что я очень перестал? Ты выбачився? Андрюха, Андрюха. Бурлик, расскажи, что сталось. Ну, мы случайно, когда мы уезжали, мы случайно загрузили наши ребята бас-гитару какой-то команды из, в общем-то, из Херсона. А потом мы нашли чужая бас-гитара, как бы у нас одна бас-гитара, зачем нам две? И мы как бы ее внесли обратно, долго-долго, вы видите, встретили всяких ипановых, всяких чуваков. И вот эту команду мы приглашаем в Полтаву, очень интересно. Ну мы не их, мы это мы просто знать не речь. Очень хорошая команда, кстати, и отличный бас-гитарист. Я, Степа. Брат, да. Вся любовь к вам. Офигенный чувак. Саша Дузер, бас-гитара, знайдені речі. Знайдені речі. А, так це вашу... О, а я тебе говорил название. Так то вашу басуху потянули? Знайдені речі. Ні, нашу. А я сказав, потянули. Украли. І вернули. Які молодці. Украина сюда пьет водку? Не, вот еще раз пригляду, адекватность на фестивале. Ты не сердце, не стуми. Конечно нет. Если бы закончила, то и не играли бы. А так, сегодняшнее выступление доказывает то, что группа борщ сучит. Группа борщ сучит. Группа борщ сучит. Группа борщ сучит. Группа борщ Але ми дуже світлі борці з Вавилоном, як і ви. Саш, удачі вам. Всі насправді дуже вас чекають разом. Встаньте разом. Скажіть, от що для вас значить конкретна мить, яка зараз настала? Група борщ сушит. Група борщ сушит. Я розумію. Саш, розкажи нам, що для тебе значить мить, яка от зараз відбувається? Окей, я думаю, що, блін. Андрюха, розкажи, що ти відчуваєш зараз? От ти стоїш між двома, блін, легендами. Ще раз скажу. Дві легенди, ти поміж легенд. Ще раз скажу таку штуку. Коли я був в клубі 44, і коли Борщ виступав, один із перших скрипів, в четвертій пісні я став, отак от випинув, і я басався, тому що це група, яка родила... Ніхера собі. Блін. Ні, це була серйозна, охуєнна штука. І... Обосраться? Це були чуваки, які ізначально лобали рок. І до сих пор лобають рок. Настоящий... А вони борці з Вавилоном, я сказав, це не даремно. Насправді, що головне в музиці будь-якій? Головне – це енергетичний посил. Те, що який посил вкладали ви в ту музику, це був один посил, який потім просто зник. Тому зникла ота група. Зараз та група з тою назвою, це інша група. Ви вкладали посил. Ви зараз його будете вкладати зі сцени. Ми підемо, подивимося, як це буде.
спеціально для вас з фестивалю Тарас Бульба, Тарас Білка. Я Білка по паспорту, реально, у мене дружина футболки вишиває з білками, так. А ти, Міша, Юра, а ти видав водка нова, білочка, білочка? Не видав, ні? Продається. Ситуацию в жизни Украины по 500 лет. Либо на территории Украины не все на Украине, но те, кто живет, то он считает, что діло нам воно святе. Можливо, до хащення, що не багато.
Don't know where we're going, but I know I saw in your eyes my life growing to unite with you. And the time is towing us to age and tossing years, but we still glowing like we never knew. We took our decision to have no definition. Саня, приймайся за справу. Все, Саня, давай його підтримаємо. Олександре, Олександре, будь дуже уважним. Ну, майже вийшло. Слухай, 6:15 ранку. Фестиваль-то... Він виграв. Ну, він же зробив майже все, що міг. Що? Бо в мене болять ноги. 6:15 ранку. Що у тебе болять ноги? Ти що, всю ніч ходив? Я не знаю, так, я спробую пройду. Настя буде пробувати, Настя забуде. Спирається немного, і ти викидуєш. Ну ти простіше стоять, бо ти перший день на фестивалі, ще другий, а ми четвертий вже. Ми з другого їдемо. То встояти на одній нозі не так просто. Да, він пішов пішки. Куди він пішов? А Настя вчиться крутить йо-йо. Береш лопату на городі, блядь. Якщо, блядь, оки взяв, блядь, оки по голові даю, блядь. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Скажи про цю магію, яку ти робив. Да, ми хотіли сюди. Ні, не важливо, що ви хотіли, важливо те, що ви зробили. Як ти оцінюєш сьогодні Анероїд? Що ви сьогодні зробили? На самом деле, ми ще хотіли, блін. На самом деле, ми ж люди, які... Этот вечер на самом деле настоящий. И сегодня на самом деле мы наконец-то, дождь прошел, и этот вечер сделал именно то, что... Так, я кажу про Олега Ступку, якого з нами вже цього року нема. Коли я його побачив після багатьох років, я дуже зрадів, він був на самому першому турбі, і я заграв пісню пам'яті В'ячеслава Хурценка, якого він колись так само писав, окрім так, що він писав, ну, всіх зірок української музики, які піднімалися. І в той день я був у Києві, і записувався у Марії Бурмаки, і ту пісню, яку я присвячаю музикантам, які відійшли, я вже йому заспівав. Я не люблю її співати, сьогодні її співати не буду. Але ця людина вчила мене, і навіть рік тому вона вчила багатьох, хто сьогодні вже виходив і ще вийде. І згадати його добрим словом – це просто мій обов'язок як музиканта. Я повертаюсь далекі країв, край низки, край дитинства, бо кинутий край. Я повертаюсь туди, де хотів. Я на відстані в спогадах бачив той рай. Там ховались озера, ліса, болота. Там снували легенди по древніх містах.
чекайте мене там на мосту у замку. Чекайте мене, сонце зійде рясним. Завжди є куди рости. Дякую. О. Просто на кнопочку нажимай і смотри в глазок. Коли голоса важливо, то... Завжди. Надійте, що все буде добре. От зараз ми за сценою. Як ваші враження? Кайфую. Це головне. Тепер Запоріжжя намагається дарувати настрій. Що перебиваю, я вас смикнув ложечку. Та на здоров'я. Дякую. Вітя, як ти завершення першого дня? Та в першому дні мені сподобалося більше за все те, що він завершився. В другому? В другому. У мене просто щастя було, коли другий день завершився. Третій. А третій день, кажуть, що він останній день цього фестивалю. А хтось один казав, що останній день – найкращий день на світі. Так хочеться жити після цього фестивалю. Ні, насправді класно, що відбувається. Класно, що це є, класно, що це комусь потрібно. І я все сказав. І дивись, а реально зараз тут зійшлося 2 метри, котрим один одному є що сказати. Це ж реально 2 стовпа музики. Олег, я це якраз розумію, але я думаю, може я відстав, може так колись було, а літ шарить, бо ви зараз матеріалі. Дякую. Це 2 Дмитра, от 2 іще скрапки. Давайте ще у нас в групі 2 Дмитра і 2 Тараса. І саксофоніст. І саксофоніст, який завжди п'яний. Я один бухарі. І один, ну, без бухаря ніяк. Давай трошки зігрі. Нас знімає. Это называется цимбалы. Ты знаешь, что называется цимбалы? Знаю. Хвилини до виступу. Брат, ти йдеш людям дарувати свої емоції. Ти нічого не шкода. Дякую.
заходите. Лео. Федот, ти сьогодні порвав всіх. Перкалаба, перкалаба. Перкалаба, перкалаба. Є-є-є-є. Що ми для вас були? В рамках третього і заключного дня фестивалю «Тарас Бульба», фестивалю «Впертого духу». В третій день, який називається «Рок здвиг Бульбарокко». Тут для вас були... Перкалаба! Дякую, дякую, дуже дякую. Перкалаба!